Вона йшла під вінець, а під її ногами було ні, не жовте листя, а пелюстки троян. Жасмін вдруге виходила заміж. Наречений з Кишинева орендував за 15 тисяч доларів палац республіки, де зазвичай засідає парламент. Прикрасив його екзотичними квітами і запросив 400 іменитих гостей. Одне слово діяв з юнацьким максималізмом. І це й не дивно, йому всього лише 24, і він на 9 років молодший Жасмін. Статус зірки мав би допомагати, а в її житті навпаки. Здавалося б, у Жасмін хороша кар'єра, сотні шанувальників, нема нестачі у чоловіках. Але от жіноче щастя її довгий час оминало. Перший чоловік, власник мережі ресторанів В'ячеслав, здається, і кохав, проте шалено ревнував. А звідси і скандали, недомовки, образи і обмеження свободи. Можливо, Жасмін його б і покинула, не давав зробити рішучий крок спільний син. Травмувати дитину? Ні, цього вона не хотіла. Але потім чоловік В'ячеслав підняв руку на дружину. І не один раз. У лікарні з побоями Жасмін заявила про розлучення. Щоб лишити сина з собою, співачці довелося продати квартиру на Рубльовці і вилучені гроші віддати уже екс-чоловікові. Але все, що нас не ламає, то робить нас сильнішими. Жасмін зустріла бізнесмена Ілара Шора. Спочатку уникала будь-яких стосунків, бо ще добре пам'ятала біль від розлуки. Але цей юний хлопець, на 10 років молодший від неї, переконав у щирості своїх почуттів. Гордиться мною і підтримує мене во всьому. І в Парижі, місто, яке хоч і банально, проте обирають для заручень, Ілан зробив Жасмін пропозицію. Коли співачка завагітніла, то не переживала про кар'єру, скасування гастрольного графіку. Вона раділа. Тим паче, що лікарі обіцяли народження дівчинки. Вона вже поє і танцює, можна сказати. Я думаю, що я от смотрю і розумію, що, мабуть, це майбутня певиця. Це однозначно. Не засмучувала жінку навіть та обставина, що їй з Іланом доводиться жити порізно. У нього серйозний бізнес у Молдові, у неї кар'єра в Росії. Але навіть на відстані тисяч кілометрів Жасмін нарешті почуває себе коханою і потрібною. Я дуже щаслива, у нас замечательна дружна сім'я, діти, муж, я їх всіх дуже-дуже сильно люблю. Через рік після весілля Жасмін уже з посмішкою згадує, церемонія була на грані зриву. Найбільш очікувану гостю бабусю нареченої затримали в аеропорту. Весілля відклали на 4 години. Жасмін, яка втратила маму без бабусі, згоди на шлюб не давала. Але тут, певно, втрутилася доля. І хай навіть із запізненням, але пару зареєстрували як молоду сім'ю.